день усім, хто дивиться програму Handmade Майстерня. І я зовсім не зібралася їсти. Ці всі ложки потрібні мені для сьогоднішньої нашої цікавої ідеї. А виготовлятиму я лілію водяну. Саме з пластикових ложечок. Ну і знову ж таки піднімаємо питання екології. Спочатку нам треба повідламувати ручку від самої ложки. Так робимо з усіма. Далі до роботи приступає силіконовий клей і наша фантазія. Формуємо нашу лілію, починаючи з серединки. Приклеїмо ложечки одна до одної. Вироби з пластикових ложок виглядають загадково і креативно. Ними можна прикрасити будинок, дачу або подарувати близьким людям. Умільці усього світу зможуть навіть з дешевого матеріалу зробити унікальний шедевр. Дійсно, багато людей сьогодні захоплюються створенням виробів з підручних матеріалів. Варто сказати про те, що вироби з пластикових ложок виглядають дуже цікаво. І найкраще пластикові ложки підходять для створення віяла чи квіточок. Вироби з пластикових ложок не варто робити з однієї штучки. Краще, якщо їх багато. І якщо у вас є дітки, то підключіть їх до цього захоплюючого заняття. Їм точно сподобається. А я нагадаю, що сьогодні з пластикових ложечок ми будемо виготовляти чудову квітку. От основа в нас є, це буде серединка. Така от. І далі до неї будемо приклеювати інші пелюсточки. Поки ця частина підсихатиме, формуємо іншу. І тепер нам потрібно прикріпити дві частини одну до одної.
Також потрібно сформувати якусь непогану гарнішу серединку для нашої квіточки. Це можна зробити із залишків наших пластикових ложечок. Вони ось такі от. Якраз підходящі. Так, і всерединку обережно їх приклеїмо. Наша лілія майже готова. Ви можете за бажанням розмалювати її в різні кольори. Листочки нижні зафарбувати зеленим, серединку – жовтим або ще якимось іншим. Я ж сьогодні обрала бежевий колір і трошки додам його всередину. Такий хендмейд стане прекрасним, якщо у вас є діти. Це навчить їх повторно використовувати пластик та зберегти навколишнє середовище. Нагадаю, що ви дивились програму «Хендмейд майстерня». Не перемикайтесь!